Разом з пасажирами чекаємо на зупинці маршрутне таксі. Під'їжджає білий автобус, що прямує маршрутом номер 20. Люди заходять до салону, ми теж сідаємо в авто. І бачимо за кермом привабливу жінку. Оксана Іванова працює водієм маршрутки вже 3 роки. Розповідає, на початку 2000-х була і касиром, і диспетчером. Мала навіть свій мікроавтобус. А от кермувати почала, бо так мріяв і її син. Ну, я вам хочу сказати, це була мрія сина моєго. У мене син погиб в АТО. Ну, так пришлось. Просто он всегда хотел. Когда-то я занималась, а потом, получается, мы забросили в 2008 году, продали машину. Я пришла к такому мнению, что надо продолжить это дело. Сын очень хотел, чтобы мы продолжили заниматься маршрутным. Ну, сказать бизнесом это уже нет, это уже больше хобби. Працює Оксана 5 днів на тиждень. Робочий день триває майже 12 годин. Маршрут пролягає через більшу частину міста. Я длительное время работала на 82-м маршруте, это 2 года. То есть меня уже знали пассажиры, знали, когда я еду, знали, как зовут. Ну, в принципе, это мы и не скрываем, у нас бейджик есть. А здесь как бы еще удивляется, может быть, потому что здесь больше район, больше многоэтажек жить. Ну, многие каждый день попадаются, одни и те же люди. Здравствуйте, знают тоже. Кто-то удивляется, на остановках фотографируют, удивляются. А от пасажири маршрутки мають свою думку щодо прекрасної половини людства за кермом. Незалежно від власної статі, вони відзначають головну особливість жінки-водія. Ну, сравнить з мужчиною, коли мужчина за рулем, то жінка акуратно її везе, як мужчина. Відповідальність, мабуть, більше, що в неї в салоні люди. Жінка-водитель взагалі це прекрасно, я вважаю, добре. Я знаю дуже багато жінок, які водителі і дуже відповідальні. Я считаю, что это хорошо. Я никогда не видел, чтобы нарушали. Оксана Іванова розповіла, що проблем під час працевлаштування не було. Склала іспити, 2 тижні – випробувальний термін, і вона – водій маршрутного таксі. Звісно, багато кажуть, що це не жінське діло. Ну, я так не вважаю. Все нормально чувствую. Легкого пути нигде нет. Ні в якій отраслі, наверное, зараз немає нічого легкого. В компанії, де працює Оксана, жінок-водіїв 2. Колеги-чоловіки кажуть, в роботі вони на рівних. Але святковими весняними днями все ж таки згадують, що поруч представниці прекрасної статі. Рідкість, звісно, жінка на маршруті. Ну, нормальна робота, нормальна. Все нормально, ніяких нарікань немає. Якщо є така можливість поздравити всіх жінок, особливо, хто трудиться на маршруті і взагалі за рулем, це велика рідкість. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.